Хмельничанин Микола говорить, днями буде перереєстровувати один із двох своїх автомобілів. Обличчя показувати не хоче. На мені зареєстровано дві машини. Наразі такий час, що бажано одну переоформити. Я в МРЕО зараз хочу переоформити на свою дочку. У Хмельницькому сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ попит на перереєстрацію, купівлю, продаж та дарування зріс на 35% від початку квітня, розповідає його начальник Володимир Заболотний. Охочих перереєструвати автомобілі в порівнянні з березнем стало на 800 більше. Адвокатка Аля Возняк говорить, пожвавлення перереєстрації автомобілів пов'язане із нещодавно прийнятим законом про мобілізацію. Цей закон, каже, передбачає можливість вилучення автомобіля на потреби Збройних сил, але у випадку, якщо у власності однієї людини більше одного автомобіля. Там йдеться і про повернення автомобіля власнику після оголошення демобілізації. Проте прийнятий закон, за її словами, містить суперечності. Закон настільки розмитий, зазначається, що такі автомобілі ТЦК має встановити, яку кількість необхідно для обслуговування саме конкретного ТЦК, і тільки тоді така кількість автомобілів в даному регіоні може бути мобілізована. Але дані автомобілі не мають права виїжджати за межі області. Якщо наша ТЦК Хмельницький зазначає, що їм потрібно умовно 100 автомобілів, то ці 100 автомобілів, вони кого мають возити? Адвокатка говорить, наразі не бачить гострої потреби перереєстровувати автівки. Причиною збільшення попиту, за її словами, є недостатня поінформованість громадян про новий закон про мобілізацію. Норма закону про можливе вилучення транспортних засобів на потреби Збройних сил вступить в дію через 8 місяців після прийняття, говорить народний депутат, член Комітету Верховної Ради з питань правової політики Володимир Ватрас. Але й це, каже, не передбачатиме обов'язкового вилучення транспортних засобів в громадян. Передбачаю, що цей механізм вилучення, можливий в лапках, він буде занадто складним, тому що, як правило, автомобіль, який належить сім'ї, один і два, він є об'єктом права спільної сумісної власності. Тобто, як правило, він набувається в шлюбі. А майно, яке набуте в шлюбі, є спільною власністю дружини та чоловіка. Тому, як тільки будуть виникати питання стосовно вилучення таких автомобілів, одразу буде з'являтися ціла низка судових позовів, де інший з подружжя буде стверджувати, що в нього є одна друга на цей автомобіль, і він заперечує. Статистики, хто на кого перереєстровує автівки, Хмельницький сервісний центр не веде, каже його начальник Володимир Заболотний. За перший тиждень квітня ми спостерігаємо таку цифру – 620 автомобілів було перереєстровано, другий тиждень квітня 24-го року – 659, і третій тиждень цього ж місяця і цього сроку – 696 одиниць техніки було перереєстровано в сервісному центрі. Процедура. Для початку потрібно зареєструватися в електронній черзі онлайн або в терміналі, взяти електронний квиток. Завітати до сервісного центру з документами, якщо договір буде укладатися в сервісному центрі, тобто в нас він є безкоштовний, паспорт, ідентифікаційний код і місце проживання фізичної особи, місце реєстрації. Також реєстраційний документ на транспортний засіб і номерний знак, якщо особа бажає його замінити. За його словами, обмежень для військовозобов'язаних громадян, що бажають перереєструвати автомобіль, в сервісному центрі немає. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.